Ради вас вітати, як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. От ну і з величезним задоволенням знову хочу представити в наших гостях людину. От правда, я дуже чесно скажу, обережно особливо зараз ставлюся до людей, які називають себе словом психолог. Чому тому що кількість шарлатанів в цій сфері? Яких, знаєте, інстаграм-психологів, як я їх називаю, ну вона просто зашкалює насправді, тому що був і так тренд на це, плюс зараз це модна. Тому чесно, особливо коли більшість тих людей, які з'являються в публічному просторі з цим у поєднанні з цим словом, чесно кажучи, ти дивишся і хочеш піти спочатку побити морду тому, хто тих назвався, а потім тому, хто його туди покликав і дав йому платформу. Тому давайте цінувати той момент, коли в ефір приходить дійсно професіонал, людина, яка є. Власне, психологом в житті і була до того, і буде, я думаю, після цього. І сьогодні будемо говорити саме про психологічні деякі моменти, які стосуються всього, що нас оточує. Це пані Світлана Чудіхіна. Добрий день, пані Світлана. Добрий день, Богдане. Чи до речі, ви погоджуєтеся з тим, що величезна кількість шарлатані? Ну загалом, так і в цьому є проблема. І це проблема, в тому числі для, наш для нашої фахової спільноти. Вона полягає в тому, що на тлі високого попиту дуже легкий вхід. Входження в цю професію, ну фактично, він не врегульований жодним чином. Тобто можна пройти якісь навчання там а можна і не пройти. а можна і взагалі не проходити, да і просто казати, що ти добре знаєшся на психології людей, тому ти психолог. Мені всі казали, що я гарний психолог, тому я психолог. Це моя проблема, але ж хоч і повільно, але з силами фахової спільноти і з підключенням держави. Ми сподіваємося, що це підключення буде більш інтенсивним і відповідальним. Тобто асоціація? ми так. цю проблему дав. Намагаємося екзамен вирішити. чи так, що так. там? так ліцензування, ліцензування більш законодавчі виписані вимоги і все таке інше. Просто справа в тому, що якщо ви зачіпнете от цих от інстаграмщиць, які себе за психологами подають, вони ж вам теж там гроно каких то папірців покажуть, скажуть: «вот я заканчувала міжгалактичкою академією кіштальтаналіза, mm -hmm. там третете. Тобто, ну, все це піддається в регулюванні абсолютно нормально. Є світова практика, як це можна робити на кращому чином. Тобто, грубо кажучи, от такої проблеми ку к величезної кількості шалатанів, наприклад, в тій же Британії, чи Америці, чи Франції, чи там Німеччині немає ну такого масштабу, як у нас, звичайно, немає. але теж є там яка там інстаграмчиця, яка може сказати ей, ребятки, mm -hmm. я рішу всі ваші проблеми, 100 доларів в час, і я типа рішаю. Не, не думаю, не думаю. що в так саме в такому вигляді вона як і, у нас. Да. Ну тобто, а є поодинокі випадки, коли людина вдає з себе професіонала, а на повірку виявляється, що ні, да, що це аван. Турист, авантюрист чи щось таке. таке а на перевірку грецька Таке грістовища. буває, да. Або, або там вдається <сум> якоїсь помилки грубої, да, і тоді його фаховий, фаховий рівень підеться сумніву, але от такого навали да, цього інстаграму, психології, як ви називаєте, ну, це, це наше. До речі, пані Світлано, якщо можна, а дайте, будь ласка, якісь певні, якщо так можливо, звісно, прості критерії. Ну, я не кажу про вас, там, про. Фахову спільноту, а от для звичайної людини. От у людини проблемка, вона вирішила собі знайти психолога. От якісь певні критерії, ну, по яких одразу видно, що це ноу no, чи так. От що угу. це може бути? Ну, по-перше, -по у людини має бути базова освіта вища, так? Психологічна, психологічна так бажано, чи й медична, так? Да? ну це не обов'язково, але ж але в... вонте де... да може бути а. так. Психолог може працювати, мати гуманітарну гуманітарну освіту і бути професіоналом в галузі психології. Це абсолютно не А психологія. Це гуманітар, психолог гуманітар. це гуманітар, чи математик? ну за ми, ми, ну, ну, за класифікацію українською. Ми належимо до сфери поведінкової, соціальної соціальної поведінкової науки. Тобто це гуманітарне знання, безумовно. А гуманітар. Так. ну тобто, освіта ну бажано, щоб була базова. Друга чи там магістерська програма, але це має бути класичний університет. По перше, по-друге, бажано, щоб окрім університетської освіти були ще додаткові освітні, якісь програми, яка людина пройшла. Наприклад, ну той самий, той самий, як ви кажете, гештальт університет чи підвищення кваліфікації ну, чи чи навчання в якомусь методі. Психологічному чи психотерапевтичному, чи спеціалізація в якомусь напрямі, там, чи діагностування, чи там дитячі, дитяча психологія, там таке інше. Ну тобто психолог має постійно навчатися, в принципі, не можна навчитися один раз на все життя, це дискваліфікація. Тобто, ти постійно маєш підвищувати свою кваліфікацію, саме тому, передусім, тому що саме знання змінюються дуже стрімко. Постійно з'являються нові дані, переглядаються підходи. Зараз ми дивимося на психологічне здоров'я. Ну ну геть не так, як дивилася на, на цю проблему, коли я закінчувала університет. Це було дуже давно, але ж ну це абсолютно два, два різних підходи. Ну і, з уні університетською освітою зараз нема чого робити на ринку. Абсолютно застаріли абсолютно застріли знання. А в якомусь от особисто розумієте? Ну це те, що ви говорите, це можна підробити дуже легко. Ну вони це вміють робити, пускати пиль так і і, от і третій, третій важливий критерій людина має бути інтегрована в якісь професійні спільноти. От в принципі, в Україні зараз кращого кращого запобіжника від чи кращого контролера якості і Послуг і а, інститут, який впорядковує якось цю цю сферу, а, ніж психологічні асоціації. Ну ну я не знаю. Да. Це це в принципі надійний критерій. Якщо людина вписана в фахову спільноту, визнана цією спільнотою, ну обов'язково як ведучий там провідний фахівець, але в принципі вписана в цю мережу фахових зв'язків, то це а, показує вказує на те, що вона а, ну в принципі є професіонал, професіонал, не шарлатан, ні містик, ні шаман, ні гадалка, ні, ні, це все інше. Так, ну якщо це не асоціація тих відьом, відьом шаманів ну, і затримання. Це ж напевно є асоціація, не сумніваєте? Є, є, так. Ну а, а, за, за тих умов, а, а ще дуже хороший критерій це особисті рекомендації. От коли хтось, хто вже користувався послугою цього фахівця, всі фахівці, які працюють на ринку послуг психологічних, знають, що сарафан радіо, так зване, да, це найкращий маркетинговий хід зараз. Угу. Іншого немає. Тобто лише а, а, ну, це саме надійний критерій. Якщо людина не обпіклася об цього фахівця, так, і знайшла для себе а, сенс у відвіданні цього фахівця і хоче порекомендувати, поділитися іншою, ну, це однозначний критерій. А є якась от штука, яка одразу от прям чітко. Я просто чомусь з цього розпочав, тому що ну, по великому рахунку зараз. Ну, я не хочу таких голосних слів казати, що ми нація хворих людей психологічних будемо, але те, що абсолютно мені здається, всі люди, які дотичні до війни, в той тій чи іншій формі отримають свою порцію. Угу. Я не знаю, як це правильно сказати травми, травми проблем, угу. це однозначно. Угу. І ми всі будемо з тим стикатися. Я думаю, після війни психолог буде одна з найбільш затребуваних професій. Тому так важливо вже зараз, от те про що я вам скажу. Тому що я уявляю що якщо зараз, а що буде після війни, це буде. Ну ви розумієте, це буде просто візовій. Ну тут euh, спасіння утопаючих, справа рук самих утопаючих в тому сенсі, що треба дуже ретельно підходити до вибору фахівця. Але ж тут м'яч на стороні держави впередусім, тому що euh, це має йти от, впорядкування. Цього це моз має робити чи хто <in>, ну я не стан з цим не ст... погоджуюся взагалі в ну а хто <blog> має асоціацію цю курувати і психологію? Ну це дуже хороше питання. І ну, а хто м -м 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 -о от, от точки от, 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 ну, я, Я думаю, що ну за світовим підходом так, це сфера охорони здоров'я ну так логічно. але але у нас це влаштовано не зовсім так, і нам е, імплементувати автоматично цей підхід не, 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 не вийде, тому що е, ну там це, це спеціалізована розмова. Скажімо так, є програма Лени Зеленської, До речі, е, я, я не пам'ятаю зараз, не пригадаю, як точно вона називається. Вона ініціювала ініціювала її. Мені здається, влітку 22-го року. Е, національна платформа психологічного здоров'я щось таке. Вибачте, якщо передусім, пані Олена, якщо. Але це під егідою першої леді є така ініціатива започаткована. І що це? До неї залучилися і МОЗ, і Мінветеранів, зараз так. там дуже активно так. розвивається ця служба. Міністерство оборони, ну і всі, всі силові, силовий сектор, там, в принципі, є спроба зібрати, агрегувати всі платформи, на яких надаються. В офіційному порядку і в неофіційному mm -hmm. також а, психологічні послуги, якось це впорядкувати. І асоціації свої справи роблять, і ця ініціатива. Ну те, треба треба це докручувати. Це треба має бути впорядковане. Хоча, бачить Бог, ну типу, а, а хто ж це як не МОЗ має керувати? Це ж сфера суспільного здоров'я, значить, відповідно, це а, МОЗ чи хто. Тут, Він тут... соцполітики, хіба ну це не зовсім їх парафія, мені здається. І Їх також. Ну чому? Ну, розумієте? ну що вони про пенсії, добре. вибачте, а не а, про. добре, я, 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 я розумію, в чому тут у нас. З вами е, непорозуміння. Річ, річ у тім, що от повертаємося про те, як зараз світова спільнота, наукова і психологічна, і взагалі в сфері ментального здоров'я дивиться на психологічне благополуччя, психологічне здоров'я. Це зовсім не те, що відсутність тобто психологічне здоров'я не дорівнює відсутності психологічних відхилень, чи психологічних порушень, чи психологічних психічних захворювань. Це ортогональні вісі. Тобто, ви можете, ну, психологічне здоров'я формулюється в позитивній. Термінах, тобто це здатність підтримувати осмислені тривалі соціальні стосунки, yeah. займатися продуктивною працею, ну, uh -huh. в, ну, які, ну созідаючи труд. якій да? ну щось, щось, щось... Створювати. Ну, обов'язково там картини, але ж працювати, творчий, може бути створювати, створювати блага, чи там надавати послуги, будь-що. Мати стійку, ну, більш-менш стійку самооцінку чи розуміти себе так належним чином. Ці три базові речі вони і визначають людину як психологічно здорову. Все це може мати людина, яка має психологічну, діагностовану психологічну хворобу, але проходить лікування. Ну тобто можна лікувати психічні стани, патологічні з тим, щоб людина виходила на цей рівень психологічного здоров'я, тобто можна мати психологічні діагностовані психологічні чи психічні захворювання і при цьому жити життям здорової людини. Продуктивно працювати, Зрозуміло. мати стосунки, мати саме ну я зрозумів. Так оце і можна не мати жодних діагностованих, ну і не тому, що ти не дійшов до, до лікаря, а тому, що ну, в принципі, в тебе немає порушень. Але ж не мати у цих ознак психічних здоров'я для людини, тобто мати порушені стосунки або не мати їх стабільними, не не, не мати осмисленої праці, ну і все таке інше, розумієте? От в цьому. От ну, повітряна. Да, Дякуємо ага. сусідям. Ну, ну. от. І тому, якщо ми замикаємо систему управління цими послугами, да, чи е, е, національною програмою з підтримки психічного здоров'я населення mm -hmm. в рамках МОЗ. То ми цю вісь, розумієте, втрачаємо. Тобто у нас буде ма є хвороба чи нема хвороби, і все. Mm -hmm. А поняття про здоров'я ми втрачаємо. Тому це не дуже не дуже просто імплементується. Mm -hmm. і, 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 розвинуті країни це цю, пробл цю проблему. Вирішили, в, вирішили в них моз чи ну, щось подібне, до нашого МОЗ займається психічним, ну займається здоров'ям, так? Mm -hmm. Не лікуванням хвороб, а здоров'ям. Це національна система здоров'я. В тому числі психічно. І тоді воно вибудовується інакшим чином. Якщо у нас МОЗ буде службою здоров'я, ну, а не лікування. Ну так. От. Ну, тобто це має бути інакше парадигма. <зас> ну добре, менше з тим, чесно, це зараз дійсно не хочеться вести дискусії, там це після війни. Ну, як, як, як вже почали, то. Ну, да. Я, давайте повернемось до найпростіших речей. От, Ну, щойно у нас прозвучала повітряна тривога. Ну розумієте, що для тих, які будуть це в записі, дивитися, її не буде в цей час, але або буде, або буде менше з тим, в будь-якому разі, для антуражу, так би мовити, да. відповідно питання таке: от з вашої точки зору, це от уже якраз дуже важливе питання. Наскільки українське суспільство адаптувалося до війни? Тобто, от мені, мені вже чимало людей говорили, що в принципі ні, ну понятно, що коли ракетний обстріл це стрьомненька, це очевидно, особливо. Ми всі бачили, на жаль, що було в Дніпрі і так далі. Але ну. Якогось такого знаєте, тваринного страху, який там був колись, вже нема. Чи є? От як це все? Опишіть, будь ласка, цей суспільний ем, градус зараз в плані цього. Ну, а, І адаптувалася і ні. А, в тому сенсі, що а, а, який, якийсь мінімум а, необхідних там рутинних справ, так. Угу. Чи ну, не обов'язкових якихось е, складових життя, ми підтримуємо. Да? Так? Mm -hmm. Ми швидко пристосовуємося до нових умов е, життя, погіршуваних постійно, так? Які, е, перед нас ставить ворог. Да? Немає світла, немає води, немає так, там, так, так, так. Ду Ну, Ду дуже, дуже швидко відбувається, дуже швидко відбувається процес пристосування до цих нових умов життя. Да? Там генератори, там, в, в, в побуті якось люди там пристосовують. Але ж е, е, це, скажімо так, життя. Не на мінімалках в тому сенсі, що ми виконуємо необхідний мінімум, але ж жити повноцінним життям, так адаптуватися до війни таким чином, щоб життя було повноцінне, сповнене сенсу, сповнення, сповнене там можливості планувати чи сповнення там ну, от, от, те, що робить життя життям. Нормальним так у нас звичайно немає. То ну і адаптувалися і ні знов ж таки. ми поки що суспільство ну, нібито демонструє здатність витримувати ці надмірні стресові навантаження, так. Але ж водночас накопичувальний ефект цих ну, деструктивний ефект да він все одно проявляється. Тобто не можна сказати, що війна до нас проходить без сліда, ну конечно не можна, але і не можна сказати, що ми як суспільство є неефективними в тому, спротиві, в тому спротив, який ми хочемо чинити, і продовжувати чинити. Да? Поки ми продовжуємо чинити спротив, то можна сказати, що з великим рахунком. Як, як не адаптувалася, то прийняли цей, цей виклик а, і продовжуємо відповідати на нього. Ні, це Той безумовно. спосіб, в який ми обрали спочатку. Безумовно, мені просто знаєте, я чому це питаю. Тут я про от, безпосередньо якийсь от, знаєте, абсолютно такий людський момент, я би сказав. Тобто, наскільки люди а, навчилися жити з розумінням ну, от, постійної небезпеки. Чи вони абстрагуються від цього, вони закриваються від новин, вони на це не реагують. Чи навпаки? Як це взагалі відбувається? Бо ну от от, от це от момент мене цікавить. Ну, це ж виживання? Так, я думаю, що а, а, в, а, в тому а, з, а, з, а, з огляду на те, що. А, Інфраструктура, яка б кардинально збільшувала шанси вижити, угу. ну наприклад, в раке... від ракетних обстрілів в Україні не змінилася жодним так. чином за тобто, Як було як було дерявий захист, тобто так, немає бомбосховища, все таке інше, Узвичай. як їх і немає. Так і угу. якщо тут ми нічого не змінили, от то значить, як який є вибір у людей фаталістично прийняти. Можливість фаталістично прийняти можливість раптової загибелі своєї чи близьких. Чи це паралізує життя? Ну ні, не паралізує. Чи можна сказати, що це нормальний оптимальний шлях адаптації? Ні. Тому що нормальний оптимальний шлях адаптації суспільства був би такий. Вимога від, чи якась розробка. Політичного запиту чи суспільного запиту на підвищення рівня захищеності людини О, в облігах, а, війни. так він є. Ми ж ППО там ля, -ля, -ля та поля, да. А як можна підвищити виграти війну? Чи як? ну я не знаю, ну можна по принаймні цього про це думати. Ну, що щось робити з бомбосховищами? Ну, а, зумієте, ви про це? ну розумієте, да. Ну, а ті заходи, які міська та муніципальна влада, ну ми зараз на цьому каналі, але ж я хочу сказати, да? ті заходи, які міська влада застосовує під виглядом заходів безпеки, наприклад, під час повітряної тривоги зупиняється громадський трав. Транспорт, а не він зараз не зупиняється. З -з -з Закриваються бакси. торговельні центри, там є пункти публічних послуг надання публічних послуг Ну, тобто Ні, ну, це правильно. Ви згадаєте Кременчук? Минулоріч, минулоріч, ну, да, принаймні... не, не ну, ну, все одно це частково, це, це часткова міра. Це на півшляху. Так? Якщо ми їх виводимо з зон найбільшої небезпеки, але ж ми маємо їх привести. Зрештою, в зону більшої безпеки, скажімо так, а от ж шляху не відбувається. Я розумію, що це може бути об'єктивні обставини, але ж адекватна відповідь, ну, прям адекватна адаптація до умов війни, в тому числі психологічна, була б такою. так? Ми хочемо більшої безпеки для наших дітей, для себе, там, для наших е рідних. Ну, Тут така історія, з одного боку, з вами. Феталізм це не адаптація. Я з вами погоджуюсь, але ну, мені здається, тут не, ну, ну як. Ну, а з іншого боку, то, розумієте, от... Е От, наприклад, що цілий день. Кожне через кожні там, дві там годину-дві починається повітряна тривога. Ми вже більш-менш починаємо розуміти, коли це дійсно небезпечно, коли ні, коли там просто вдовбаний За відсутності... Русі літає дрянь, просто яка вичисляє наше ППО. І ми розуміємо, ну якщо ми будемо постійно сидіти у укритті, ну ми не зможемо жити, але з іншого боку, як можна не сидіти? І от як це все поєднати, розумієте? А ну так в, в, в цей момент починається адаптація. Коли в тебе є альтернативи, в тебе є така альтернатива, така і така. Ти можеш приймати рішення, і тоді з цього моменту починається адаптація. Mm -hmm. коли у тебе в тебе безальтернативний шлях, то яка адаптація? Ну в тебе залишається тільки прийняти не ну би фаталістично прийняти цю перспективу, загинути від обстрілу там, такого чи такого. Ну я б я психологічно я б не назвала це адаптацію. Це прийняття неминучості того, що може статися, чи е, ігнорування цього. Да, є два є дві, е, а адаптація. Трати... Це якщо ми всі побудуємося по бункеру і будемо там сидіти безвилазно, а... да. Тоді по цій блокція. Ну я не знаю, я, я не знаю, чому ви так з таким сарказмом до цього ставитеся. Це Ну я не знаю, я, я не знаю, реальна чи ні? Я знаю, що принамні треба... Подивіться на Ізраїль, у якого кожен день є ризик ракетного обстрілу. Причому я вам скажу, у них є своя небезпека. Якщо в нашому випадку найчастіше, якщо там по нами хоча б не б'ють С 400 чи С 300 де це дійсно там на хвилини воно пролетіло. Це в харп спитайте харків'ян чи Миколаївці, вони вам розкажуть, як це по Києву тільки один раз так прилітало. От. Але я маю на увазі, коли там, наприклад, стріляють ракетами, там, умовно, там, з моря навіть, чи там, з... все-таки у тебе є, там, умовні, там, 10-15-20 хвилин. А коли ти в Ізраїлі, тобі прилітає град, у тебе немає часу, тому у них у всіх є що? Маленькі там укриття, прямо в домі, і так далі. Ну от такий варіант ще може бути. Ну вони ж до цього йшли. То вони вони спочатку ну, да. поставили завдання, і потім його вирішували. Нам так. потрібно хоча б сказати, ну купіть, купіть этот білет, ну хоча б поставити завдання, <гум> хоча б мислити, що таке адаптація. Ну, ну так це не просто нам пофіг на, на нас обстрілюють, а нам все все одно. Ну це не адаптація. Я з вами погоджуюсь. А ви вважаєте, що це такі дуже багато людей вже саме по такому принципу живе, Що, типу, ну а що ми вже зробимо? Ну. Долбане так долбане, типа, да? Чи як? Ну, я просто не бачу інших альтернатив. Ну, У нас просто немає альтернатив інших, ну розумієте? Ну, в, ум в умовах відсутності альтернатив, ну ні, ну можна ну, є альтернатива поїхати чи там забезпечити виїзд там, свої родини в більш безпечні місця. Ну, да. Але ж в принципі всередині України в тому в тому стані, в якому зараз це побув нас влаштовано, ну, не дуже багато залишається альтернатив. Я зрозумів. Ну, значить, за те, от е, цікавий момент. Е, багато хто говорить за те, що у нас будуть у всіх прям навіть не сталеві, титанові яйця навіть у жінок після цієї війни. Це так чи ні? А... Може, навіть не титанові, в які там найважчі метали а... у світі. Я думаю, так. Тут хороше питання в тому сенсі, що чи ми зараз. Здобуваємо якісь якості чи вміння, чи компетентності, які будуть стійкими, і які з нами залишаться по yes. після закінчення війни, чи так. зараз ми все це з нами відбувається, ці сталеві яйця, чи підуть після того, як закінчиться війна. да чи це просто реакція на надмірні психічні напруження чи так. навантаження? І вони просто навпаки, після закінчення цих стресових подразників компенсуються навпаки меншою, ну тобто мають бути компенсовані. Через зменшення там пружності, mm -hmm. все таке mm -hmm. інше, це, це велике питання. Я не знаю на нього відповідь. Я думаю, що буде так і так. для когось це станеться стійкою трансформацією особистості, так призведе до зміни життєвих стратегій і до може якогось зростання там професійного чи особистісного, чи якось щось. А для когось це зруйнує. Ну так і це до речі, дуже хороше питання. Ми зараз продовжимо про це говорити дійсно <кхм> про довготривалий вплив, тому що. Ну, звісно, складно з чимось порівнювати, тому що такого масштабу конфлікту в Європі не було з 1945 року, друзі. І порівнювати це вже з ніякою Єгославією взагалі не випадає, тому що там абсолютно інша була проблема. Це була громадянська війна, але бойові дії там були абсолютно іншої інтенсивності, там зовсім інша була проблема. Так що порівнювати реально нема з чим. Можна було б спитати наших бабусь-дідусів, але вони в основному не дожили вже до сьогоднішньої війни, що чому я несказанно радий, чесно вам скажу, бо якби моя бабуся і мої дідусі фронтовики побачили те, що вони зараз бачать, я я чесно, ну, тобто, якби, наприклад, моєму діду фронтовику, який ненавидів радянську владу, Ненавидів люто до кінця життя сказала би, що зараз Росія воює з Україною, і німці нам дають танки, щоб Україна відбувалась від Росії. Ви просто кладіться в голові, от реально, от просто уявіть собі. От як би це їм було от це почути? Це, я навіть не знаю, який це гримучий коктейль був би для мозку тих людей. От До речі, є, ну, я там давайте без оцих моїх ідіотських питань, типу, що робить коли страшно, ну, що? А що робить коли страшно? Ну, я ж я... по ідеї всі знають, що робить кадастра, ні скоро. Так, це це момент, до якого ми мали б адаптуватися угу. кожен по-своєму. Ну, я думаю, що тут універсальних шляхів не може бути, тому що в кожного своя своя нервова система, свій досвід, свій спосіб, там, свої звички, все таке інше. Тут, а, Інакшого виходу ніж знайти для себе прийнятний спосіб вгамувати страх ну немає. Да, от просто треба придивитися, якщо ви цього не зробили. Я думаю, що вже зробили. Але в принципі, треба спитати собі, що я можу зробити, щоб мені стало менше страшно. Зрозуміло, що там не ну, як якщо там. Чи я не знаю, попити чаю, чи обійняти з кота, Я не знаю, чи піти кудись сховатися. Чи... Зробити собі каву, поки вода є, да. <гум> Так, може робити, робити якісь фізичні вправи. Я не знатвковкого у всіх є свої напрацьовані. Мають ну бажано, щоб були напрацьовані способи вгамовувати страх. Якщо у вас його нема, то є сенс звернутися по допомогу з цим питанням і вам. Фахівець може допомогти е, знайти свій шлях до вванування цього страху. Власне. Е, добре, а от тепер пропоную от, е, піднятися знову на такий рівень скоріше, соціопсихології, е, тому що не хочеться перетворюватися, знаєте, там в мануал як е, 10 способів зділити себе хорошо. Е, ні, ми давайте про більш серйозні речі з пані Світланою поговоримо. Ні, це теж серйозно, але ну але ну скамон з вашого дозволу, давайте про щось дійсно. От питання дуже серйозне. Розпочнемо поки що з України. Те, що я бачу, ну як медійник, бачу по, скажімо так, споживанню інформації, угу. люди знову почали закриватися. Тобто, от було вже кілька разів такі моменти. А, тобто, коли перемога, ми всі читаємо новини, там тра потім. Зараз ніби якихось там супервеликих поразок, слава Богу, немає, але всі розуміють, що попереду дуже важкі місяці, хоча при цьому бравурна пропаганда продовжує кричати, що ми вже будемо там в березні, в березні в Криму там, чи коли. І люди закриваються в такі свої маленькі мушлі і так далі. От у мене питання. Як зберегти продуктивність українського суспільства, щоб воно продовжувало вірити в перемогу, бути налаштованим на боротьбу і так далі? Бо я мені здається, що така капсулізація це погано чи це нормально і не треба цього боятися? Ага, ну поки, поки ця Кап... кап... капсула не, не да. розкапсулюється, ми не, не, не побачимо, що там всередині відбувалося. Угу. Да? Чи це було таке, скажімо, збер... збережувальна стратегія, щоб зберегти енергію так. на той момент, коли вона знадобиться для опору. Ну, а чи це дійсно було затухання цього імпульсу спротиву? Угу. Ми цього не знаємо, але ж і підстав очікувати зараз якогось радикального радикальної зміни, кардинальної зміни ставлення до війни і до зміни намірів щодо продовження чи припинення спротиву, ну я я, я поки не бачу. Да, їх немає да, їх немає, тому що. Як би там не було, у всіх є надія, всі бачать цю динаміку. Щось змінюється. Та росіяни посилюють тиск, але ж і для України щось змінюється змінюється так чи інакше, є динаміка. Поки є динаміка, є невизначене майбутнє, люди будуть зберігати цю надію на те, що у нас вистачить сили, спроможності перемогти. Автома, от суто психологічна втома від війни, така собі. Апатія і вода well, не може стати том... проблемою. Uh, uh, uh... Якщо будуть надмір, якщо це це навантаження буде надмірним, в принципі, воно може перейти в апатію і потім в згасання здатності чинити спротив mm -hmm. в принципі таке може бути, і в цьому є небезпека. Але ж чи є доречною стратегія постійно вприскувати ці стероїдні стероїдні технології, ну читаці ці, ці медійні, да щоб підтримати увагу суспільну увагу в такому підігрітому стані, щоб люди не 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 уникали? Да? Не виходили з інформаційного простору, а постійно там залишалась, ну як ви кажете, як медійник, просто щоб а, штучним чином підтримувати цю зацікавленість чи ілюзію, що от-от ми зараз переможемо, це, це вкрай погано. А, треба розуміти, що оскільки у нас війна війшла ввійшла внучвину, війшла в якусь затяжну фазу, фазу да. так, стадію. Ми не знаємо, скільки вона продовжиться, чи рік, чи два, чи більше. Ми не знаємо цього. Ну, так? так тут дуже важливо економити сили, от це ключове. Економити сили. Якщо зараз, просто зараз, от ви Багдан чи я угу. не можемо свої сили примзастосувати конструктивно для наближення там перемоги, да чи ш чогось такого. Від того, що ми вичитаємо новини, перемога не настає. Так від того, що, що ми зберігаємо активність в соцмережах, перемога не настане, тобто сили потрібні людині для того, для чогось конструктивного. Ну, це це моя, якщо ви Продовжити. мене говорите, пані Слан, це моя робота. Якраз, я знаю, я якраз, знаю, якщо що... я не читаю новини, я не продуктивний. Тому мені на жаль, приходиться то Вам приходиться, читати. ну таке і добре. От, от коли ви перестанете читати новини, це, це буде, буде Це так. буде вже тривожна знака. Коли е, пересечна людина, <гум> ні, тримайтесь. Коли пересична людина е, е, вислизує да з цього інформаційного поля, да то це скоріше нормальне, це збереження енергії. Так і це до цього треба треба ставитися нормально. Нам потрібно берегти сили. На щось, що дійсно має значення. І в цьому сенсі так, медіа, медіаспоживання, отаке ну, розігріте, перегріте, так, воно може забрати заяви. От дуже важливе питання хотів задати, чесно кажучи, у мене вже тижня, півтора, от, ну, майже кожен гість, про яку б тему не говорили, неважливо по якій темі, ми все одно приходимо на одну просту річ. Настав час, оце говорять мої гості, з якими я абсолютно погоджуюсь, от, ш... почати говорити, давайте так скажемо, правду. Тобто, грубо кажучи, перестати жити в умовах 2-3 тижні, які нав'язували Арістовіч і Ко. Угу. Бо якщо цього не зробити, то відповідно суспільство зовсім скоро зіткнеться з разючою невідповідністю реальності, з очікуваннями. Навіть, ну скажімо так, мої дуже. Початкові пізнання в психології, угу. на мій погляд, е, е, говорять про те, що це може призвести до дуже негативної так, так. психологічної реакції. Я правий чи ні? Поясню абсолютно прави. Е, є такий Віктор Франкл, це О, да, відомий мужик. австрійський психіатр єврейського походження, який е, е, пережив концтабір, і е, з, з цього досвіду він. Е... Виніс і всього досвіду виросла велика традиція в психології, лога терапія, так, чи психотерапія смислом, чи таке інше. І він казав ну, однозначно, що. Допомагає вижили в концлагері оце, через цей важкий досвід, ну, надмірно важкий досвід, пройшли з найменшими втратами чи більш-менш збережені в психологічному сенсі, люди, які не, не годували себе цими пустими марними надіями, що ось-ось це має А, да. Ті, хто, хто зміг прийняти. Невизначеність не, не цього перебування і а, жив день за днем, а, в, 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 маючи на увазі, що це може тривати ну скільки завгодно довго, той зміг це пережити. Mm -hmm. Те саме казав, до речі, Маккейн. Які теж, да, да, да. теж пережив полон, який теж пережив полон, у навіть він сказав, що першими зійшли з дистанції ті, хто вважав, що до Різдва вони будуть звільнені. От вони перші зійшли з дистанції. Ті, хто думав, ну, скільки я тут пробуду, стільки пробуду. Да, треба, треба запастися терпінням, Терпіння. да, от вони вийшли, і в тому числі Маккейн. То це, це дійсно. Це дійсно ви праві, і в принципі, чому я так не люблю, повер... стовіче Повертаємося до адаптації. В цьому сенсі можна сказати, що рівень адаптованості суспільства до війни і рівень ступінь прийняття того, що ця війна буде довгою, вже достатній, щоб стати психологічним підґрунтям для цієї чесної розмови. Так для цієї... наскільки чесно? От можна говорити ну про втрати? Ні, ну взагалі не можна по всім правилам, але ну от умовно кану стати правду, скільки у нас гине солдат. Чи не треба цього? Ну, це? Ну, це, це окреме питання. Це окреме питання. Я не знаю. Тут тонка, тонка межа, саме тому, що це дійсно страшні речі. Так, страшні речі, і це дійсно може деморалізувати, демобілізувати, в принципі, так сим потреба бути обережним. Але ж екологічна, психологічно грамотна розмова про, про реальність, так. Вона необхідна, ну дійсно да ми маємо розуміти, оскільки від, від українського суспільства залежить ну від ефективності від тієї міри, з якою українське суспільство буде продовжувати зберігати ефективність і стабільність цього опору. Залежить в принципі ісход результат цієї війни. Ну інакше не буде. Так. Ми воюємо всім суспільством. То треба цьому суспільшому суспільству дати ґрунт, підґрунтя, на якому цей цей реалізм буде стояти, з якого буде проростати справжня ефективність, справжній розрахунок сил, справжнє планування, справжня mm -hmm. відбудова стратегії персональних, колективних, інших цивільних, мілітаристських, там воєнних. Без цього ніяк. Просто от розумієте, ну давайте на практику перейдемо. Тобто, чи варто було би, наприклад, мовно кажучи, навіть ну як, не сказати, що Зеленський там цього не говорить, але він так ну не знаю, може я не настільки уважно слідкую за всіма цими його зверненнями, дуже просто неможливо за цим слідкувати всім. Але ну я не знаю, мені б здавалося, що зараз де, мала бути риторика дуже жорстка, що «ребята, ви зараз маєте не там бігати від повісток, там шерити якусь фігню і так далі, а зрозуміти, що ми стоїмо на порозі найбільшого бою за наше існування, що ми маємо всі мобілізуватися, що там тете Тобто оптимізм є, але зрозумійте, все залежить від нас, від наших дій, від того наскільки ми готові, від того, що Росія там буде б -бу -бу і так далі, і тому подібне. Мені здається, що цього не не звучить все одно. І Я не розумію, чому. Тобто, Зеленський боїться, що сказати, що все одно потрібні всі зараз і да, це критичний момент і так далі. Це що там, я не знаю, рейтинг? Ну, Який там в дупу рейтинг? Ну, тобто, я, я, а як треба тоді говорити? Може я не правий? Як треба говорити тоді? Бо мені все одно якось, ну, коли я чую якісь там у, ура патріотичні прогнози, я питаю: за чим ви їх даєте? Для кого? Ну це ж брехня. Або ви справа навіть не в тому, ви так можете дійсно думати. але у вас немає ніяких підтверджень, цьому це просто ваша думка і нічого більше. Ніхто в цілому світі зараз не може сказати, як закінчити на 100% наша війна. Розумієте, як це і буває з кожною війною. Ну в цьому сенсі так я теж не, не до кінця розумію, чому від офіційних осіб, там від голови розвідки чи міністра оборони звучать заяви щодо от війна закінчиться тоді-та і з таким результатом. Це це, це просто да. вибішує неймовірно. Просто. Я думаю, що це помилкова стратегія. Ну в неї навіть немає психологічного сенсу, тому що це Ну, як з дитинкою говорять. Знаєте, типу? О, це це та сама хибна надія, розумієте, яка підриває підриває здатність тривало та спротив, спротив, насправді я не знаю, як а, говорити про мобілізацію в будь-якому сенсі, чесно в будь-якому сенсі, а основою має бути солідарність влади і, і, і суспільства. Да, розуміння, що це суспільна справа. чи, чи яку інтонацію має знайти, має бути знайдена чи це залякування, Дуже спосумніваюсь там, чи ну тобто, тр треба продумувати це. Все залежить від того, які цілі ставиться перед собою. Я би от чесно вам, скажу, от тих воєнкомів. Які дозволяють собі на камеру, на, на, на вулиці відловлювати людей, там, когось там. Я розумію, що там насправді може бути зовсім інша якась історія питання, там якийсь злосний уклончик і так далі. Але... Ну не вже не зрозуміло, що зараз навпаки його не можна. Так, Мобілізація не може бути каральною. Мобілізація а... не може бути каральною в жодному разі. Цього так, не можна додати. Каральна ця стилістика. Вона її не може бути. Ну інакше це Росія. Це це, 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 це ж подарунок російській ну, навіть пропаганді. Не, не, не в тому, що Росія не Росія. Це підриває солідарність так. Українська український спротив тримається на єдності, да та, на солідарності, на республіканському дусі. Да, та, що це наша спільна справа. Що немає того, хто примусово да, там, під примусом це, це робить. Да. В цьому сенсі я з вами погоджуюся. Добре. А тепер давайте перенесемось в стан нашого ворога і Чи... підірвемо його. Було би дуже добре, але ми з вами не Буданов, тому в усіх сенсах цього слова, і фіново та імінка говориться. Да. І тому я пропоную все-таки, саме про психологічний стан російського суспільства, в якому сенсі. Мені здається, що останні місяці дуже чітко показали, що ми всі дружно помилилися в деяких речах в оцінці цих людей. Тобто було багато у людей сподівань, що ну, от буде 100 тисяч убитих і вони тоді туди Що-що? Ми думали, там то-то нічого не працює. Вони згодні йти. Так, да, може вони не хочуть всі, але поки в принципі беруть там ну не всіх, а чверть. Нормальненька, ні вопрос. Тобто ніяких ознак спротиву, нічого. Єдине, коли ми бачимо якісь там бурління, бурління говн відбувається максимум приводу того, що ні, ну ми готові йти убивати цих українців, то дайте нам те, що ви обов'язані нам дати. Форму дайте, жрать дайте, стрілять дайте, а так ми готові. А що? Я не правий? Ну я ж бачу, я дуже вір... не ну та тобто, не, не дам до нашої псо працює, там де реальне звернення цього цих людей, якщо це людьми можна назвати. І, от у мене питання. Я так розумію, що єдине, що може дестабілізувати ситуацію з мотивацією цих уродів іти нас бувати, це холодильник, опять. Тобто, грубо кажучи, їм нема має стати нема що жерти, бо нічого людське до них не липне. Тобто їм на своїх людей, їм на, на все. Ну про гуманізм я просто мовчу. Тобто вони. Це зомбаки, яких цікавить тільки колбаса. І, і і, і то не факт навіть. Чи що? От поясніть, будь ласка, як психо, як соціопсихолог чи політичний mm. психолог, як це працює. Ну я думаю, що там все складніше, але а... А що колбаса, складніше. ну там дійсно, ну розумієте? А... Амбівалентність в голові постійна і все. На одне питання, дві відповіді. Ми не хотімо б, ми хотіли б міра, але на хахлов треба обіцяти. Ну і це ж постійно в усьому. це ж хворі люди, реально, хворі. Як там би не було, сподіватися на те, що ця війна припиниться через процеси внутрішні в російської фіну в російському суспільстві. Ну Це марно не сподіватися, да як не дивно, ступінь консолідації суспільства навколо війни дуже високий. Вони дійсно як, як, як консолідувалися чи mm. об'єдналися навколо цієї ідеї, що Росія це осажденна крепость, що ми протистоїмо всьому Западу, так, так, Заходу, так, так. що ми останній плод якоїсь цивілізації, а Захід там погряз. <гіллянсь> ну, ну, да. і, та, mm. і в цьому вони дійсно, дійсно живуть, і це реальність, з якою нам доведеться ну, якою доведеться прийняти. Тобто, ну, за нас цю роботу з військово перемоги над російською імперією так останнього ці оці останні останні битви але як на них плинеться все можна. одно ж завдання будь-якої пропаганди а, в хорошому сенсі впливати на них я, худи, постійно, худи я, я постійно про це думаю, я постійно про це думаю. А, і, ем, скоріше, за все, е, скоріше за все, ну так, я просто при, пригадую, як, е, з яких е, маленьких е, ручейков, не знаю, як це українською сказати. Е, Джерельс дж, дж, <світ> так да, да, складалася там, наприклад, перемога над Німеччиною да, у Другій світовій війні, так е, скільки було різних, різних течій, різних зусиль з різних боків, в тому числі там спрямованих на зміну суспільної свідомості. Але ж мені здається, що саме що, ну, що, що ну, ми побачили, що світ побачив після Другої світової, що зміна свідомості німців по-справжньому, да, справжня зміна, відбулася через 20 років після mm -hmm. війни. Тільки через 20 років. Факт? Після війни, тобто, щоб, щоб які ну зараз да технології е, дещо змінилися, да може більше можливостей впливати, але ж і у них самих, у російського режиму більше можливостей впливати на свідомість своїх людей. Да? Ну, тобто це двосторонні процеси. Ми, що... ми можемо маємо більше каналів до них достукатися, дав притулду. До... Ми можемо зараз з вами вступити в контакт з будь-якою людиною в Росії, да, і щось там з нею провести, якийсь осмислений діалог, да? щось там, навіть яку якусь і псомислено ну, е... є, є питання? Ну, що? ну якусь псо. Типу, ну от просто входження. Входження таке, як саме в психологічну професію, легке. Да? Взяли рандомний телефон, спланували якусь там ту саму концепцію ПСО і вперед, так. Але ж я боюся, що ці процеси, які консолідувалися зараз в російському суспільстві, вони почалися задовго до цього моменту і мають закінчитися задовго після. Я, в принципі, хоча я і фахівець з масової свідомості, але ж мені здається, я я в цьому поки що скептична. Тобто, в принципі, ми розуміємо, що ну, якісь там слабкі місця є в російській свідомості, що це амбівалентна свідомість, що це фрагментована фрагментована думка, да, суспільна думка фрагментована. Вона суперечить, там, деякі частини можуть суперечити, прямо суперечити одна одній. Але все, що Путін дійсно там не, не, не турбує. Про своїх громадян, а навпаки, їх експлуатує, тільки давить, тільки тисне, тільки ну, зневажає, в принципі, очевидно. Але ж... Зневага це в принципі смисл так, але подавлення Росії. але, Русі, але все, одно, все одно для них це… Для них це ну, в, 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 вони в цьому знаходять сенс. Вони так хочуть жити. Ми Не знаємо чому, не наша справа це оцінювати. Наша справа... Не скажіть пані Ні, наші оціню, вороги. Оціню, оцінювати ми можемо. наша справа в тому, Ми маємо знати тільки те, що це ворог. От тут що... я з вами не породжую, інакше ми їх ніколи. Коли не переможемо. Хто цих людей може зрозуміти краще за нас? А... Хто? Це знаєте, як, вибачте, як євреї і араби. Вони один одного розуміють, як ніхто. І тому у них така ворожнеча. І ми, і це, до речі, чому я постійно, до речі, тут я з Зеленським погоджуюсь. Ми будемо жити, як в Ізраїлі, повірте. І ще дуже довго. Якщо хтось думає, що після закінчення цієї війни буде мир, то я просто хочу нагадати про кількість вбитих українців. Ми пробачимо оцій Паскуді, яка сиділа, наприклад, в тому літаку, яка випускала ту ракету. Чи ми пробачимо її сім'ї вбитих українських дітей? Ми пробачимо їм зґвалтованих українських жінок. Ми і так далі, і так далі, розстріляних людей. Тобто, ми просто маємо сказати Окей, все, ми вище этого? Ні, а для того, щоб їм помститися, ми їх маємо розуміти краще, ніж ці Ні, ляді розуміти, себе розуміють самі. Розуміти, повірте, розуміти це одне. А застосувати ефективні стратегії їх переформатування ментального це зовсім інше. Я про чесно. Я не хочу їх переформатувати. Я хочу, щоб вони знищили одне одного. Мені здається, оце наше найголовніше. Перше, що нам от насправді перед нашими всіми і псувашми псоста й дві прості завдання. Перше як впливати на їх мозок, щоб вони якомога менш ефективними були плані війни, І друге, щоб направити їх вічну агресію і ненависть до всього живого на них самих. Все. Ніяких інших завдань перед нами не стоїть. Насправді. От правда. Е ну, Теоретично так, але практично це не так просто, не так Його, просто зробити. Це вже наша робота. Тому я вас і питаю, пані Так, спаду. А тепер, а тепер що, що, я, що я, в принципі, до чого я доходжу? А я, в принципі, залишаюся при думці, що ключовий елемент, ну, це як якось цей наріжний камінь цієї конструкції да, під назвою російський режим чи це злиття, угу. це ідея того, що лідер є сильною фігурою, так? Ну, тобто надсильно над людиною. Тобто у них і лідер це над людина. І це їм дає змогу. Ну, я б так сказала, що для російської політичної традиції лідер це такий аватар. Да. Uh, через якого кожен кожна людина може прожити якої, якесь ідеальне життя, от вона може зневажати власне життя, вона може жити в багнюці з похит похитним, похитним по, з тим який похитнувся, голодна вона подивилася на цлябі. Але ж поки але ж поки є цей аватар, через якого вона може прожити уявне там ідеальне життя чи реалізувати уявну вили от так влаштована російська політична традиція. Я не знаю, чому я не знаю, що це можна зробити, а тим більше, що це. Триває. Um, Тому що це інгенеза. Це інгенеза. Вони патороч між європейською і східною цивілізацією, яка вибирала в себе все найгірше, і від тих, і від тих. І виросло, знаєте, як такий е, ядовітий гріб, от такий виріс, і який ще всмоктував в нас. До речі, яким ударув... цьому грибу мозок дарувала Україна. А також там країни Балтії, Поляки і так далі. Час мозку не залишилося, а гріб лишився. І треба його нарешті зрубати чертям собачим, Розумієте? Але ж він не хоче здихати, тому що у нього грібниця вже велика, величезна. Вона гниє, вона здихає. Але вона є. Ще раз давайте так ска відкалібруємося відносно реальності. Все ж таки, навіть при тому, що я фахівець, в тому числі в сфері громадської думки, я вважаю, що можливості такого конструюючого чи форматуючого впливу нашого на у цю рукав століттям стали симбіоз між там лідером і суспільством, ну, вони дуже обмежені. Знову ж таки, якщо ми не будемо ставити собі нереалістичних питань, то ми можемо вивільнити достатньо енергії, щоб ставити собі реалістичні питання. Так? І... От, ну, тут це д'явол в деталях. Я думаю, що ми маємо, ну чи ті люди, які планують, маємо дуже чітко сегментувати аудиторію російську, да, з якою ми можемо з якою ми можемо контактувати і розуміти, що які цілі ми можемо вирішувати для кожної аудиторії. Мені здається, так мені здається, я не знаю. Може я помиляюся, і вибачте, якщо я когось а, несправедливо зараз а, забула. Я заводиться. Сподіваюсь, да, добре. Я а хотів образи, що ви скажете, я ображаю. думаю, нарешті нарешті ну, зараз. Вражу образи. Мені здається, що найбільш найбільш вдалою і Ну як мені здається, це бу була ініціатива знайти своїх чину току ця гаряча лінія для родичів. Вона загнулася вже по суті. Ви ж бачите? Ну, ну ну в неї за нею за, за неї був якийсь певний був, але де він. Бачите, все зигнулося. Їм пофіг на своїх людей. Їм не пофіг. От повірте, їм не пофіг. В якомусь сенсі, ну в цьому і є парадокс. Ви ж хаче хотіли їх зрозуміти, то повірте мені, їм не пофіг. От в якомусь парадоксальному Руски сенсі. Вони вміють жити, роззаторські вміють умирати. Всіда воювали і будемо воювати. Але ж їм не пофіг. Вони вони готові платити цю ціну. Конечно. Вони Конечно, будуть... білою ладу хочеться, хоч дені дадуть <потрізь> нормально. А що? Ну є у них немає емпатії. Ну, вибачте, от ці воючі арчіци. Ну, завтра вони забудуть про це, їм пофіг. І так, і ні. В них однозначно немає емпатії до українців абсолютно жодної. Вони не відчувають і не хочуть бачити ту шкоди. В кращому випадку не хочуть бачити чи ігнорують, а в гіршому випадку вони з цього тішаться з цієї шкоди. Але ж. Щодо в тому, в тому ж і небезпека, і жорстокість, і жахливість цієї ситуації ментальної, в якої перебуває російське суспільство, як на мене, в тому, що в тому, що їм дійсно жа в їм дійсно шкода цих загублених життів, Уже але, вони, але вони але вони продовжують цю операцію. От є якісь надцінні ідеї, які роблять ці втрати, які вони переживають як втрати прийнятною ціною, чому ви десь бачите якесь незадоволення втратами? Так, понятно, йде приховування, як в Афганістані і так далі. Але вибачте, у них кількість втрат уже в 10 разів більше, ніж в Афганістані. В 10. Там було 15, тут уже 150 мінімум. Вони готові з цим миритися, але ж не значить, що вони їх не помічають. Ну, розумієте, таке аскатінювання, яке пройшло це так зване суспільство. Реальне аскатінювання. Аскатінювання, я з вами погоджуюся, і напевно воно проявляється в тому сенсі, ну. Uh, так, в тому сенсі, що це абсолютно без ну а скатіння відносно до українців, чого там думати? Всього да? На що... самих себе, світу, вони це скати, це не люди. От реально, це скати в більшості своїх. В них немає нічого людського, окрім людської подоби. Все, уявіть собі, що це люди. І в цьому а, ну, це оціна. Ви пам'ятаєте розговор російського пілота, Та... якому позвонили російські я журналісти? Я, я, я це хочу... людина? Скажіть мені, будь ласка, це людина? Тому річ та німці так не думали, повірте. Німці так не робили. Німці, я читав, повірте з Бога Деріка Хартмана. Якщо ви не такі Т вони були навіть? Якщо ви дозволите мені сформулювати Повчу. свою думку, то я спробую закінчити жахливість цієї ситуації, що те, що зараз відбувається з росіянами. Це діапазон людського, це в принципі те, що може бути з людьми. От я в принципі дуже побоююся і хочу застерегати всіх, хто осмислює цю війну, від дегуманізації росіян, по-перше, і по друге від патологізації, ну, наприклад, Путіна. Да? Ну, от якщо Здорово. ми скажемо, якщо ми скажемо, що Путін хвора людина, чи там патрі хвора людина, ми скажемо, що це все було проявом хвороби, ні, так ні. і це можна полікувати. Або якщо ми скажемо, що у це все було прояви, проявом там... Скажімо, того, що ці люди не люди, да, а скоти. Ми теж втратимо важливу інформацію, яка нам потім, ну в людству світу, я не знаю кому, дасть змогу більш ретельно більш підготуватися чи запобігати новим конфліктам. В тому й -то річ, що все це відбувається з людьми, в тому й -то трагедія, що таке може відбуватися з людьми. Така ступінь жорстокості, така ступінь нечутливості, така ступінь звабленості якимись надхибними, надцінними ідеями абсолютно хибними, така ступінь відірваності від реальності, да, така неготовність бачити світ таким, який він яким він є. Така, ступень, така таке викривлення пріоритетів. Як ви кажете, да? Вони готові обмінювати живих людей на машини, чи вони готові міритися з жахливими втратами? Раді заради, заради того, щоб досягти чого. Пат Богдане, скажіть мені, будь ласка, за що вони воюють? В цьому ж трагедія не зрозуміло, за що вони воюють. Пані Світлана, найгірше цьому всьому тому те, що я якраз дуже давно знаю, що таке Росія. На відміну від дуже багатьох людей, які розказували, що вони виросли в російській культурі, я в ній дійсно виріс, на жаль. Я читав Достоєвського. Всі і основний меседж російської великої культури це преступлення і наказання, де лінівая тварь, яка не хоче вчитися, вирішує, а що я щось робити? О! Какое-то животное, которое Він я могу... вирішує, що його життя цінніше за життя. Я ж можу забрати. Так, і оце так, так. і є головний фінальний меседж всього того, що є Росія, Росія існує тільки у формі війни. Війна, це і є Росія. Це і є та ідея. У них немає нічого окрім війни. Якщо вони не воюють, вони розпадаються. Все. Це, це не Римська імперія, це не імперія Габсбургів, це не Іспанська імперія, не британська, ні. Це безсенсове. От чому, я думаю, вони про сатаністів кажуть, тому що по великому рахунку це сатанинська цивілізація. От якби я був дуже релігійною людиною, я би сказав, оце і є уречевлене е, люциферіанство. От це воно і є. От тому вони про сатаністів розказують. Тому, коли ви кажете, що вони люди. Та справа ж не в тому, що там дегуманізувати. справа в тому, що вся їх цивілізація з самого початку побудована навколо цього. І нічого іншого там немає не бути не може, то як же їх не дегуманізувати? Як? Їх треба просто налякати. Я єдине, знаєте, що я вважаю? Це моя відповідь, шкода, що нам ефір. Зараз треба закінчувати. Їх треба налякати. От знаєте, як у них XVII століття, в їх долбаном вже теж давно забутому насправді фольклорі, було таке поняття, як хохла. Це вони так називали в тому числі козаків, які приходили в 17 столітті вирізали тих свиней, коли ми Москву взяли. Розумієте? І ми реально лякали дітей. От треба, щоб ця російська нечисть сиділа в своєму сраному болоті і так сралась українців, щоб у нього навіть думки не було туди поткнутися. Це єдиний варіант, як з цими тваринами можна мати справу. Це тільки мій рецепт, я не претендую на істину. Ну от із цього, що я зрозумів, про цих істот людей, людиноподібних істот, окей, я назву так. Може, може ви праві, звичайно, і нам скажуть, що це радіо тисяча холмов. Називайте, як хочете. Пані Світлана Чуніхіна, психолог. Дякую вам дуже за за чудові, чудову розмову. Вибачте за мою емоційність. Ну не зміг втриматися в кінці. Побачимось, почуємось.